якщо Путін явиться на німецьку територію, він точно буде арештований. Це наш міністр юстиції позавчора підтвердив. Ми учасник римського статуту. Тобто це не тільки ми, це більше 120 країн. Тобто Путіну буде дуже складно їхати у відраджені в ці країни. Ми вважаємо, що це один арешт вчасно. Зараз це теж підтримує дискусію про взагалі підзвітність Росії для за злочин агресії, за всі ці воєнні злочини, на якими ми вже з українськими партнерами працюємо і де є спеціальний такий склад прокурорів, навіть німецьких, у Гаазі.